На Хущині катастрофічна ситуація зі шкільними убиральнями, як в області, та й державі. Років 5 тому в країні урядовці гучно заявляли, що у всіх школах на селі здійснять заміну зовнішніх вбиралень на внутрішні. Однак відтоді мало що змінилось. Ці питання наразі намагаються вирішити на місцях. В 10 з 10 шкіл перших ступенів в нашому районі вбиральні, на превеликий жаль, облаштовані на вулиці, жодним чином не відповідають санітарним вимогам, і власне цю ситуацію треба змінювати. За сприяння Мирослава Золотановича Білецького і депутатського корпусу Хуської районної ради, зокрема радикальної партії Олега Ляшка, було ініційовано питання, в тому числі реконструкції по деяких навчальних закладів вбиралень. На сьогоднішній день ми вже приступили безпосередньо до реалізації такого проєкту у Шаянському НВК. Проєктом передбачено будівництво внутрішньої вбиральні, що вартує понад 500 тисяч гривень. Це добудова повністю нового приміщення, яке буде інтегроване у наявну будівлю школи, повністю наявна необхідна система каналізування, відповідає усім санітарним вимогам, проектам ДБНу і, власне, жодних перешкод, які би заважали нам реалізації цього проекту, на сьогоднішній день немає ні у фінансовому плані, ні у плані проекту. Добудову підрядники обіцяють завершити до кінця поточного року. Трошки незручна була і надвірна вбиральня, і дітям було зимою ходити, діти і з вулиці вибігали, з класів теплих вибігали на вулицю, йшли в туалет холодний, неотаплюваний. І тому цього року, слава Богу, то все продвинулося, і поступили кошти від районної ради. І ми сподіваємося, що до кінця року буде завершено. Ми будемо дуже вдячні і адміністрації, і батьки. Я думаю, що ми ще потерпимо. Окрім цього, на сьогоднішній день так само працюємо по виготовленню декількох проєктів по будівництву, по реконструкції вбиралень, з тим, щоб все ж таки якось вирівняти ситуацію. Кошти на даний об'єкт передбачені у повному розмірі, профінансовані із районного бюджету. Хід виконання проєктних робіт у Шиянському НВК перевірили представники районної влади та Вишківський селищний голова, оглянули навчальний заклад і з'ясували інші нагальні шкільні потреби. Ціль нашого візиту заключається в тому, щоб вивчити матеріально-технічну базу, яка забезпечує навчальний процес, в тому числі нової української школи, щоб краще розуміти стан забезпечення, щоб краще мати змогу впливати на процеси забезпечення таких навчальних закладів інтерактивними досками, меблями, досками для написання і іншим підручним матеріалом, який необхідний для впровадження нових освітніх процесів і для того, щоб ми крокували в ногу з реформою освіти в Україні. Одна з них стосувалась нової української школи, інша – додаткового приміщення. Тут діти в черзі за дитсадком, а школярі не мають ні їдальні, ні харчоблоку. Наша початкова ланка навчається 47 учнів на 1 вересня. Для нашого а дошкільня 30. К сожалению, ми не можемо набрати більше дітей, бо не є достатньо приміщення. У нас є ще багато заяв не задовільних. А от дитячий ігровий майданчик на подвір'ї закладу таки вдалося поновити цього року завдяки Вишківській селищній раді.